Зараз ми бачимо тренування спортсменів Академії Олімпійського тхеквондо «Імператор» вікової категорії 10-14 років. Дана вікова категорія вже працює з періодизацією. У нас зараз проходить загальнопідготовчий етап, в якому дуже важливо підвищити рівень загальної підготовки, спеціальної підготовки спортсменів, морально-вольові якості, технічні, тактичні якості. Цілонаправленно готуємося до чемпіонату України, як до основного старту даного макроциклі. Проходимо навчально-тренувальні забори, спортсмени приймають участь у змаганнях. Амбіції команди, звичайно, високі, тому маємо надію, що завдяки вдало побудованому тренувальному процесу нам вдасться реалізувати поставлені цілі.